Діти та їхні батьки з села Володимирівське Запорізького району розфарбували у маскувальні кольори пікап для військових. Організували акцію місцеві волонтери. Я змальовую для військових машин. Країна. Ще була надпись ЗСУ. Ще листочки. Мене це дуже зацікавило, я вирішила на велику приїхати сюди. Подсолнух і буду герб малювати коричневою фарбою. Чого бажаєте нашим захисникам? Щоб вони були міцні, сильні, нездоланні, щоб цих рашистів подолали. Автівку волонтери пригнали з Нідерландів. Закупили коштом, придбаним із продажу сувенірів, виготовлених з ворожих ракет С-300, що знайшли на території Широківської громади. Брелоки, тризуби, настінні годинники створюють у майстернях із паливних баків цих снарядів, розповів засновник благодійного фонду «Допомога людям України» Владислав Калюжний. Ми допомагаємо з початку війни військовим нашим захисникам. Завдяки нашим захисникам збили ракету, яка впала не так подалік біля нашого села. І ми з цієї ракети виготовляємо такі брелоки. Ці брелоки допомагають хлопцям, нашим захисникам. Вони рятують життя, тому що за ці кошти, які ми отримували, вже купили не одну автівку і передали хлопцям на Запорізькому, на Донецькому напрямку. Ця автівка нам коштувала загалом 300 тисяч гривень. З них 200 тисяч – це були брелки, 100 тисяч – це були донати людей, які допомагають нам збирати. Незабаром розфарбований пікап волонтери передадуть військовим 63-ї окремої механізованої бригади, що бронять Україну під Бахмутом. Це вже шоста машина від благодійного фонду, що відправилась із Володимирівського на фронт, повідомив Владислав Калюжний.